Теперь хорошо. Доброго дня, шановні добродії. Я Карпенко Володимир Михайлович. Я Карпенко Ніна Петрівна. Я приїхав на студію «Україна шукає таланти» з піснями. І піснями своїми, які я написав і слова сам, і музику сам, і граю на баяні. Трошки не доказав. За сім'ю геть не сказав, що він женився, що в його діти були, да? Тільки про себе треба казати. Рад вас видіти. Проходіть. Доброго, удачі всім. Здравствуйте вам тоже. Добро. Удачі, щастя. Здравствуйте, Михайлович. Спасибо. Ніна Петрівна, моя дружина. Ніна Петровна. Да. Ніна Петровна. Хоче поспівати. Хоче поспівати. Хоче поспівати. Де нас кудись звучить, оце які праздники, там май, 9 має, все, ми вже всі в місті. Ми вже не розлучаємося. І так ми це вже оце ж, ну, от 30 вже ми в місті співаємо. Да. Так, от ваші діти, внуки, правнуки знають, що ви приїхали к нам? Обов'язково. Ми одні співаємо. У нас діти не співають. Не співають. А їм нравится, як ви поїте? Да, дочки, звісно, нравится, бо вона старша. А син молодший каже, ви ж знаєте, що я цього не люблю. Бо я ж сучасний, він по комп'ютеру то там виступить. Ну, комп'ютери не... Сучасний. На такій сцені ми не бували ще. Не бували, це вперше. Оце на такій сцені ми не бували. На концертах виступали. Не бували. Звісно, трошки буде, знаєте, в душі тривожно. Я думаю, не підведемо. Да. Не підведемо. Нічого, якщо здоров'ячко не підкачає на сцені. Та що це не підкачає? Ні, ну буваєш, буває ось будильничок. А так я думаю, що получиться все, да. Доброго дня вам, шановні добродії! Доброго дня! Доброго дня вам, шановне наше журі! Доброго дня! Ми приїхали з Черкас поспівати для всіх вас. Прекрасно. Дякуємо. Добре. Ви будете співати свої пісні? Так, да, буду співати Лічні свої пісні. Про кохання. О, давайте. Біля річки під вербою ми зустрілися з тобою. Да? Як були молоді. Пам'ятаєш? Пам'ятаю. Не забула, зяче. Біля річки під вербою, де на березі роса, ми зустрілися з тобою, моя дівчино краса. Ми зустрілися з тобою, моя дівчино краса. Я в той вечір тобі, мила, своє серце присвятив, а журбу свою й розлуку у річенці я топив. А журбу свою й розлуку у річенці я топив. Верба чула нашу клятву про кохання навіки, а над нами шепотіли вербові гілочки. А над нами шепотіли вербові гілочки. Отак колись було, отак. Спасибо большое, спасибо. У вас, на мій погляд, прекрасна пісня. От якщо це ви... Лірична моя пісня, да, це я особисто її написав. Очень душевная. Не з душою співаю, бо я знаю, що ми ж молодь було у нас, кохання. Люб таке молодечне. Любов була така молодечна. Вона і сейчас є, тільки стара вже любов. Ми хоч старенькі, але ще ми любимо, кохаємо, може. Ми сейчас співаємо і ходимо, ми не розлучаємося ніде. Куди це позвали, пішли вдвох. Тільки вдвох, вдвох, вдвох і все. Так, так, так. Умнички. Я скажу вам відверто, думаю, що є кращі співаки, ніж ви. Але я вам скажу так за вашу пісню, тому що пісня мені реально сподобалась. Мені здається. Спасибо, дякую. Все, що треба. В даному випадку, звісно, я теж присоединюсь к Ігорю і скажу вам да, тому що мені хочеться видеть наш народ такой красивый, такой преданный, такой
любвеобильный и талантливый. Я люблю свою жену, я хочу с ней пройти сквозь года вместе, за ручку, всю жизнь проходить, как вы. Поэтому это, ну, на вас смотреть одно умиление. Спасибо вам. Я тоже люблю. Спасибо большое, спасибо. Я не знаю, чи сподівалися ви, но вы отримали три так. Спасибо. Чаще добравши. Ми кохаємо друг друга. Може, не така молода вже кохання, як було раніше, але все одно ми вважаємо друг друга. Так, була молодість, а зараз вже все, звісно. Ну, що ти хочеш, молодість, молодість.